Чудове привітання, Жень, але все одно прекрасне. Я буду ведучою. Я буду ведучою. Так, ти так не можеш зробити підводку до сюжету у будь-якій ситуації, а я можу. Хто тепер нас найкраще? Можу, бо я завжди посміхаюся, і я гарна. Жень, до речі, дивись, гурт «Армія». Ага, так я тобі повірив. Да, це з Олегом Винником історія. Женя, гурт «Армія» в нас гостях, обернися, ти у светрі з Оленем. Щоб мене так... О, Іра, Света, привіт. Дівчата, Іра, Света, гурт «Армія», будь ласка. Сідайте, раді вас зустрічати в нашому новорічному настрої. Да, ми теж дуже раді бути у вас в гостях. Привіт, да, вибачте, ми тут трошки сценку новорічну, зрозумієте, там від працього. У нас просто тут проблемка, ми чекаємо на ревізора. А ви на ревізори, ні? Ми можемо. Це зараз за контрактом на нові відео чи зйомки, чи ви просто можете бути ревізором? Просто можемо. Ревізор же не признається, що він ревізор. Ну це точно. А, добре, я знаю, ми зараз всім поставимо якісь питання, як на детекторі брехні, подивимося, як вони продають. Так, ну, дівчата, давай. Відповідайте, ви вірите в Діда Мороза? Звісно. Почему ты веришь? Я могу сейчас слезу пустить. Нет, ну конечно мы верим. Дед Мороз это как какая-то ассоциация с чудом, а в чудеса верить нужно, потому что по-другому, ну, по-другому грустно. Поэтому верим, конечно. Тем более есть детки и, ну, нужно верить. Вы писали листы Деду Морозу? Что вы просили? Ой, да, ну в детстве им, конечно, писали письма. Что мы просили? Я помню, я был скромный ребенок, и я просила очень такие там шоколадки, чтоб сладости Дед Мороз принес. Почему-то у меня в детстве фантазии на что-то большее не было. Да, у меня родители были умнее, они даже не рассказали, что можно писать письмо Деду Морозу. Что, серьезно? Конечно, ну как, ну ребенок бы написал, а они, не имея возможности, бы, ну я бы разочаровалась. О. Поэтому получала то, что получала. Ну ты попросила они там, мне, знаете, что просили? Они меня просили учить какие-то стишки или песенки, и вот каждый Новый год я вставала на стул или какой-то табурет и рассказывала стих, за это получала пакет с кофточкой или со штанишками. Понимаете, какое письмо? Зрозуміло, все равно было прекрасно. Свято, програмування таланту йшло з самого дитинства вже постійно. Заслужив. Зрозуміло. Так, а ця історія постійно, що в дитячому садочку, всі йдуть на якусь там ялиночку, стаються всі хлопчики, зайчики, дівчата, сніжинки. Що у вас було таке? Я була циганкою. Яка світла циганка! І лично мама мені шила костюм циганочки, понимаєте? Ну мені мама, звісно, шила костюм принцеси. Ну и снежинки обязательно. Звучайно. Конечно, как без снежинки. У меня все по классике. Все по классике. Окей, слухайте, а як зараз відзначаєте Новий рік? На корпоративі чи все ж таки вдома з родиною? На сцені. На сцені. На сцені, так. Це, наразі, найпривичніше время, коли ми на сцені. Ми навіть не представляємо, як можна зустрічати Новий рік по-другому. І нам це безумно подобається. Це завжди якісь особливі концерти, особлива атмосфера. І ми дуже любимо новогодні. Ну, звичайно. Всі артисти так кажуть, доки не спробували посидіти вдома і не розслабитися. Потім думають, що так можна було? Звісно, це ж теж неплохо. Це відлично з сім'єю. Але ми вибрали цю професію, ми в ній вже дуже давно. Тому тут вже варіантів немає, як говориться. Потім все одно є час. На Рождество ми завжди приїжджаємо к родителям, к близким, і вже зустрічаємо вже по-сімейному праздник. Про що мрієте? Що хочете у цьому новому році? Ой, самое главное, хотим мира. Вот чтобы мира в нашей стране, чтобы люди улыбались, чтобы могли позволить себе не только просто сидеть дома, да, а отмечать где-то в каких-то, да, местах более, ну, высоких масштабов, грубо говоря, там, поехать в какую-то страну или еще куда-то. К сожалению, сейчас немногие у нас могут это себе позволить, поэтому хочется мира и улыбок, чтобы люди были счастливые. Да, и внутренней гармонии. Да. Чтобы вот весь год прошел как-то спокойно, не было каких-то переживаний, нервов. Да, слушайте, если добре, про переживання і нерви. 2019 рік, він такий був досить продуктивний. І от гурт «Армія» зробив два сингли, випустив два відео. До цього була якась така перерва. Я так дивлюсь, ви нарощуєте оберти. Так, ми ще запустили бренд одежди свою. Нормально. Оце пішечки звідти? Трішечки ні. Але гарні, дуже гарні. Думаю, що якщо ми запустили одежду, ми повинні в них ходити. Ні, ми часто буває, приходимо в своїх платьях, у нас шикарні, красиві платья, так що в наступний раз ми обов'язково з удовольствием в них прийдемо. Ой, будемо раді бачити. Інформація прозвучала на гостях на правах гостинності. Так, а поділіться секретами, що плануєте на 20-й рік?
Ой, мы готовим очень много музыкального материала. Это такой творческий процесс, мы сейчас этим занимаемся. Мы, конечно, бывает, планируем по одному, выходит немножечко по-другому. Да. И мы надеемся, что 2020 год для нас будет очень музыкальным. Круто. Да. Мы так на це сподіваємося. Сусіди не сподіваються. Ну, може, девочки, у нас планов, знаєте, сколько? Це так, один із мільйона, як фотографій в телефоні. Жень, ну як ти думаєш, це от дівчата з перевіркою таки прийшли чи ні? Я думаю, ні. Якісь ви дуже добрі, інколи сором'язливі. Вони такі всі, ці ревізори. А давайте, може, ви нам заспіваєте, і ми подивимося, чи ви є гурт «Армія», чи ви такі ревізори? Да. Що ми можемо з тобою співати? Парами? Парами. Просимо. Там. Танцюємо парами. Танцюємо парами. Парами. Не стало саме та ніч, коли кохані не спить. Твої очі магніт, в ногах моїх динаміт. Тримай мене впинно, навідмінно. Штовхає без шини, тіло моєї машини. Зустрінемо фанфарами, а ми танцюємо парами. Під небо фарми. Слухай, може мені піти у співачки, як вважаєш? Це гарна ідея. Ну, тому що мене ж, я так розумію, все одно звільнять з посади ведучої. Я можу бути твоїм менеджером. Ага, ну бо тебе також звільнять. От, чого ти це напялив сьогодні? Ти подивись, дівчата, які гарні, вони запустили свій бренд, свою лінію одягу, а ти в светрі з оленем, Женя. Нормальний новорічний олень. Я поїду до Фінляндії, там оленів люблять. От ревізор це все побачив, вже все зафіксував, я впевнена, і все. От дівчата парами, а ми будемо з тобою десь там по одному. Може по двоє, може по троє десь там. Копати картоплю, знаєш, там в Польщі там полуничку збирати. Оце ти хочеш, щоб ти з оленем прийшов? Слухай, молодець. Я не претендую на твоє майбутнє. Тим паче, що якщо ти вирішила сьогодні йти на якусь вечірку, не треба було одразу одягатись на вечірку. Так я тобі сказала, щоб одів піджака, там, фрак, там, метелика. Ну що це, ну? Як ти вважаєш, вони ревізори чи ні? Роблять ви так достовірно. Чому? Думаєш, ніде нема де підслушку сховати чи що? Подивись, які танці. Та танці гарні, теж вони ж відволікають увагу нашу. Який ревізор може так робити? Подивись лише. Ну, от я вже бачу, що ти повівся. І ти стоїш, і ти вже все оце чи шелепа відвисла. Круто. Та звісно, що круто. А вони тебе так щок-щок на телефончик, на диктофончик і до продюсера компроматик віднесли. Все. На ревізора треба вчитися. А щоб так співати, танцювати, знаєш, скільки часу треба репетиції проводити? Ніякі ревізорства там. Слухай, зараз всі отримують по дві, а то й більше вищих освіти. Знаєш, то вони вже там отримали і практику, мабуть, пройшли. Ти знаєш, скільки гуртарня вже на сцені? Знаєш, скільки? Багато. Вже років з 10 розривають постійно. Та ти подивись, їм по 18 десь є максимум. Який 10 років? Який ревізор буде так виглядати? Який гурт буде так виглядати? Ти подивись на наших зірок, скільки там пластика, ботоксу, а тут натуральні гарні дівчата. Ну так я тобі про що?
Жоден ревізор не може собі дозволити так виглядати. Натурально, красиво. Клас. Фу. А ты не. Браво. Браво, девчата. Не. Не, браво. Я... Не. Не, ну які ревізори? Ні, тут ніяким ревізором, навіть духу ревізорського тут немає. Гурт армія! Гурт армія, дівчата, красуні. Дякуємо вам дуже. Свята, Іра, успіхів вам і щасливого нового року.